Ми подякували пану президенту за парад. Ми дуже раді, дуже веселі. Нехай тільки ще монітори там поставив, в Луганському аеропорту, щоб наші діти бачили і підтримали їхній дух. Підтримка духу. Ви що, в облаках літаєте? Ви реально дивіться, які діти в якому. Тоді парад. І все там вони воюють з найприськами, вінтовками, автоматами. А новітня техніка йде на параді. Ви що, цирк, якісь клоуни? Ті, що стежуть по частинах, ті будуть йти на параді, а решта воювати. Скільки там вони витримають? Та діти 18-19 років, люди добрі.